Стой. Серія потужних вибухів пролунала у російському Білгороді о 3-й ночі в неділю. Жителі міста, яке знаходиться менше ніж за 100 кілометрів від українського Харкова, публікують кадри подій у соцмережах. В нескольких містах у Білгороді попали, прильоти були, содрогнула земля. П'ятеро людей загинули, серед них троє українців. Це були члени однієї родини, які втекли з села на Харківщині перечекати війну у родичів. Ще четверо осіб травмувалися. Губернатор Білгородської області заявив про часткове та повне руйнування понад 60 будинків. У своєму зверненні до містян озвучив і причину так званої серії гучних звуків. Україна нанесла удар трьома неуправляємими ракетами точку. Всі ракети, благодаря слаженной работе нашей ПВО, были сбиты, но частично получив разрушение, одна из ракет упала на жилой квартал и произошла детонация. Тієї ж ночі бавовно було чути і в районі Курської області. Там начебто працювали російські системи протиповітряної оборони. На підльоті Курську були уничтожені два начиненных взрывчаткой украинских реактивных беспилотных летательных аппарата. Що саме збили, невідомо, адже різні російські чиновники назвали різні моделі БПЛА радянського виробництва. Такого металобрухту на озброєнні в Україні немає. Водночас користувачі соцмереж звернули увагу, на збитих безпілотниках є напис «Не наступать», що свідчить про чергову провокацію РФ. Тріщить по швах і заява Міноборони Федерації щодо ракетного удару по Білгороду. Київським режимом був совершен преднамеренный удар баллистическими ракетами .У з касетними боєприпасами. У постраждалих внаслідок нічних обстрілів в будинках застрягли фрагменти ракети російського самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцер-С-1». Такої техніки на озброєнні Україна теж не має. Але це не заважає РФ звинувачувати Київ у, цитую, «найпотужнішій атаці ЗСУ за час так званої спецоперації». Думаю, найближчим часом на місці українського ракетного удару раптово виявлять якісь матеріальні докази причетності України до цього злодійського злодіяння. Навіть цілком можливо, уламки ракет від «Хаймерсів» підвезуть. Навіщо Росії бити по своїх цивільних і звинувачувати у цьому Україну? Кілька військових експертів та оглядачів висловили припущення, що так, РФ готує привід для оголошення загальної або хоча б часткової мобілізації. І що більше крові невинних проллється для цього, тим більше підтримки матиме це рішення серед громадян. Для Путіна та його генералів вже очевидно, що з кадирівського поголів'я та жменьки найманців-вагнерівців плюс мобілізованих насильно українців з окупованих територій неможливо створити армію, здатну продовжувати наступ навіть на Донбасі. Що це за армія, яка 25 кілометрів до Лисичанська йшла 128 днів за тотальної переваги в артилерії та бронетехніки? Одного удару по Білгороду для створення загальної істерії, вочевидь, недостатньо. Тому будуть інші вибухи будинків. Тим паче тактика ця для Путіна випробувана та відпрацьована. 20 років тому у кількох російських містах вибухнули багатоповерхівки. Понад 300 людей загинули. Незадовго до цього Путін просунувся кар'єрною драбиною і вже не очолював ФСБ. Але саме цю службу критики російської влади звинуватили у масовому вбивстві мирного населення. Потім офіційно вибухи були названі терактами, а провину за них поклали на чеченців. Кремлю потрібен був привід для реваншу у першій чеченській війні. Отож, під закликом до боротьби з тероризмом вони розв'язали другу. Ми будемо переслідувати терористів везде, в аеропорту, в аеропорту. Значить, ви ж мене звините, в туалеті поймаємо, ми і в сортирі їх замочимо, в кінці кінців. Все, вопрос закрит окончательно. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вибухи у Білгороді лунають не вперше. Там навіть діє жовтий рівень терористичної загрози. Білгород, удачі. Щоразу в хлопках РФ звинувачує Київ. Президент України Володимир Зеленський заперечує те, що українські війська ведуть бойові дії на території Росії. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.